Олександр Усик в суботу в Чикаго вийде на ринг у новому для себе дивізіоні надважковому. Цей дебют мав відбутися ще в травні проти Карлоса Такама, але тоді бій через травму українця перенесли. Потім змінився суперник, а за 5 днів до поєдинку майбутній опонент Тайрон Спонг завалив допінг-тест. Заміну знайшли швидко. У суботу в ринг проти Усика вийде Чаз Візерспун. Напередодні суперники вперше побачили один одного. Традиційне відкрите тренування перед такими поєдинками зібрало небагато глядачів. Ринг, встановлений посеред площі Піонер в Чикаго, поволі приваблював людей, але найбільше чекали появи Олександра Усика. Українець лише починає підкорювати Америку, але вже майже всі квитки на суботній бій, а це 10 тисяч, розкуплені. Першим в ринзі з'явився майбутній суперник. Чаз Візерспун оперативно погодився битися з Усиком і всерйоз розраховує на перемогу. Я мало що про нього знаю. Він олімпійський чемпіон, був найкращим в крузервейті. Поки він не переможний, голодний до звитяг, тому для мене це буде виклик. Я навіть не думаю про поразку, лише про перемогу. Візерспун – досвідчений боксер. Йому 38. На профіринзі провів 41 бій і всього 3 програв. Серйозність опонента підкреслює і промоутер Усика Едді Хірн. Усик іде у суперважкий дивізіон, де великі хлопці. Чаз великий, потужний боксер. Він не менш небезпечний, ніж Спонг. З важким ударом, але більший і досвідченіший. А головне, йому нічого втрачати. Усик вийшов на ринг, як завжди, з посмішкою. На показовому тренуванні Олександр виглядав впевненим. Перед дебютом у супертяжах не видно, що він поглачав. Він не набрав ваги взагалі, він просто її не скидував перед зважуванням. Він природний для себе 97 кілограмів, він має бути на зважуванні. Тобто це природна для нього вага, і саме в такій вазі він перебуває більшу частину свого професійного спортивного життя. Олександр не лише розважав глядачів фірмовими вправами з тенісним м'ячиком та жонглюванням, а й пожбурив у натовп з десяток футболок зі своїм зображенням. Потім показав кілька рухів і мовчки пішов з рингу, біля якого ще довго роздавав автографи. У послужному списку Чаза Візерспуна не так багато гучних імен. Хіба Кріс Аріола і Тоні Томпсон. І ось тепер Олександр Усик. Але і Аріолі, і Томпсону Візерспун програв. Тож бій з Усиком не має стати винятком. Зі Сполучених Штатів Америки Андрій Ковальський, Максим Костенко. Факти ICTV.